Сьогодні ми тут зібралися з приводу святкування Всесвітнього дня туризму. І тому тут присутні квіти, і тому тут присутні дійсно ті люди, які працюють на цьому поприщі. І ми ще хотіли б для них не просто їх привітати, не просто подякувати за той період, який прийшов, бо насправді Чернівці йде добре шляхом дійсно формування туристичного центру. Але й навіть подарувати такі приємні хвилини. Буде у нас відомі барди, невеликий імпровізований концерт в дворику ратуші, туристичні пісні. Протягом періоду ми декларуємо, ми розвивали концепцію, ми пробували залучити нові різновидності, все-таки зробити наголос на в'їзному туризмі, не на виїзному. Але я думаю, що в цьому році відчув вже майже кожен чернівчанин, що насправді якісь успіхи є. І ці успіхи, вони збільшення туристичних потоків, вони тягнуть за собою, звичайно, покращення інфраструктури туристичної. І разом ніхто, ні бізнес, ні туристичні організації, ні влада, зокрема, вони не зможуть зробити поодинці. Це тільки разом. Тобто кожен повинен робити свою справу чесно. Щодо того, які успіхи, ми проводили перемовини, і крім того, що самі представляємо, як Чернівці, ми зробили декілька таких наголосів. Чернівці, зокрема, і Чернівці в складі певних об'єднань, певних кластерів. Тому що зараз саме дороге – це час, а й кожен хоче за короткий період побачити якомога більше і відчути якомога більше емоцій нових. Тобто це, звичайно, Чернівці і навколо відпочинок в горах, це Чернівці, Хотин, Кам'янець. Але чим ми зараз можемо похвалитися – це Чернівці, Львів і це Чернівці, Одеса. Тому на наступному салоні туристичному в Києві, який буде відбуватися 30 вересня, 1-2 жовтня, ми саме будемо пропонувати такі нові продукти. Ну і крім того, запрошую, вже анонсую, 1 жовтня буде відкриття QR-маршруту по Чернівцях. Тобто це, я думаю, залучить мобільних, таких передових, молодих, і тим, хто користується мобільними приставками. І це ми зробили в співпраці з МТС. Тому можна буде самостійно подивитися. І, крім того, ми задоволені співпрацею з нашими айтішниками. Тобто є дуже багато нових продуктів. Це раз. Ну і крім того, ви знаєте, що сьогодні проходили екскурсії безкоштовні. Ми відкриваємо нові об'єкти. Чернівці мають що відкрити, мають що показати, мають що розказати.